Радіо НВ. Новий вечір на Радіо НВ. Дмитро Тузов. Триває наш ефір і триває наше спілкування, між іншим. Ви телефонуєте до нас в студію 044-237-0353. Потрібно, очевидно, робити таку добру справу, надавати вам можливість висловитися. Тому що здебільшого в вечірньому ефірі експерти присутні, політики, різні депутати, так? Але в Vox Populi також важливо почути зворотній зв'язок. У вас є така щаслива нагода зараз. Тема. Знаєте, питання війни і миру торкається, не буду моралізаторством займатися, але скажу, що у нас багато людей розбираються в тому, що потрібно робити в зовнішній політиці. Правда? Поїхали. Сьогодні п'ята річниця підписання Мінських протоколів. Це був так званий мирний план, щодо якого перед цим домовилися президенти України і Росії. 5 років тому у Мінському палаці незалежності президент Франції Франсуа Оланд та канцлерка Німеччини Ангела Меркель разом із тодішнім лідером української держави Петром Порошенком намагалися переконати президента Російської Федерації Володимира Путіна в хибності його політики. Перемовини, нагадаю, тоді тривали 16 годин, за деякою інформацією і більше 19. Чим завершилася та ніч, як її згадують фігуранти чи учасники, точніше сказати, та які результати маємо нині, слухаємо у спеціальному матеріалі журналістки Радіо НВ. Спеціальний репортаж. Олена Русінова. 5 років тому очільники 4 держав поставили підписи під документом, що складався з 13 пунктів, і мав стати запорукою виконання вересневої Мінської угоди та створити передумови для відновлення миру на Донбасі. У той час, як Петро Порошенко, Володимир Путін, Франсуа Оланд та Ангела Меркель вели переговори у Мінську, за 1300 кілометрів звідти на сході України в районі Дебальцевого не вщухала артилерійська канонада. Тисячі мешканців міста днями і ночами не виходили з підвалів. Через 5 років по тому в повні виконаним можна вважати лише останній 13-й пункт угод. У ньому йдеться про постійну діяльність тристоронньої контактної групи в Мінську. Вона справді зустрічається регулярно. Інші 12 пунктів складалися із пропозицій президентів України та Росії. Серед них були такі: двостороннє припинення застосування зброї та відведення всіх важких озброєнь на рівній відстані, постійний моніторинг на російсько-українському державному кордоні, звільнення усіх заручників, децентралізація влади та проведення дострокових місцевих виборів відповідно до закону України. П'ятий президент України Петро Порошенко у колонці на сайті Української правди охарактеризував ці переговори як найжахливішу ніч у його житті. За словами Порошенка, ключовим завданням Мінська-2 було зупинити наступ російських регулярних військ та запобігти оточенню українських військових. Так, то була одна із найжахливіших ночей у моєму житті. Однак вирішальна для того, щоб стриножити агресора. Ніколи не ідеалізував і не ідеалізую Мінськ. І нікому не бажав би опинитися в таких обставинах, які були в лютому 2015 року. Не маючи ресурсу здолати Росію у військовому плані, ми тоді переграли її дипломатично і тим самим врятували Україну. Згодом Франсуа Оланд напише, як багато разів Порошенко та Путін підвищували голос один на одного. 2 роки тому колишній президент Франції, який брав участь у перемовинах між Росією та Україною, опублікував книгу спогадів «Уроки влади». Один із її розділів називається «Ніч у Мінську» та присвячений складним перемовинам. Франсуа Оланд розповідав, що під час переговорів російський президент рознервувався і почав погрожувати. Путін раптово вийшов з себе і пригрозив просто і повністю розчавити війська свого співрозмовника. Це виглядало визнанням наявності його військ на сході України. Він миттєво взяв себе в руки, Порошенко залишився непохитним щодо суверенітету своєї країни, тоді як Путін захищав необхідну автономію 2 провінцій і хотів відтягти припинення вогню ще на 3 тижні. Колишній французький президент нагадав, що усі країни, які стали жертвами російської тактики – Україна, Грузія, Молдова та Азербайджан – залишаються незалежними, але ослабленими. Пункти Мінських угод наразі неможливо виконати, зазначив у ефірі Радіо НВ головний редактор порталу «Восточний варіант» Денис Казанський. Вони відповідають
початку були занадто розмиті та нечіткі. Кожна зі сторін інтерпретує пункти угод на свою користь, вважає журналіст. На думку Казанського, Росія була єдиною стороною, яка отримала від перемовин у Мінську користь. Як доказали послідуючі 5 років, після підписання Мінських соглашень, ці соглашення оказались мертворожденными. Если мы берем, что у этого конфликта были, так скажем, три стороны, то это была единственная сторона, которая получила то, что хотела. Россия получила дорожную карту по введению в Украину троянского коня в виде вот этих так называемых республик. Украинская сторона фактически подписывала эти соглашения с пистолетом у виска. То есть это был, по сути, шантаж. Наша армия находилась в Дебальцево, тогда подвергалась атакам, была в таком полукотле. 17 лютого 2015 року Рада безпеки ООН у своїй резолюції щодо ситуації на сході України одностайно схвалила комплекс заходів щодо виконання Мінських угод. Порушення першого пункту Мінських угод про припинення вогню сталося одразу ж після підписання домовленостей 5 вересня. Олена Русінова, інформаційна служба Радіо НВ. І далі ми з вами говоримо, шановні. 044-237-0353. Буду питати про вашу оцінку Мінських угод або Мінських протоколів, як часто юристи кажуть, чи потрібно їх змінювати. Питаннями виконання всіх складових Мінських домовленостей опікується тристороння контактна група з проведення переговорів та врегулювання ситуації. А на Донбасі саме сьогодні відбулася чергова зустріч у Мінську. Сьогодні, за підсумком цієї зустрічі, було погоджено розведення сил і засобів на ділянці в районі населеного пункту Гнутове, це Донецька область. Решта ділянок очікують узгодження. І ви з нами в ефірі. Як вас звати? Звідки ви телефонуєте? Я сподіваюся, ви чули моє питання. Я вас не чую. Чую, пане Дмитре. Так, так. Ви в ефірі. Так, я в ефірі. Я вам хочу сказати, що не буду оригінальним, але я хочу сказати, що Мінські угоди – це, по-перше, затягування часу в той час. По-друге, їх виконати не можна, але кращого нічого немає і не буде. Тому що Росія – агресор, який не хоче тільки там Донецьк, Луганщину, Сімферополь, Севастополь. Вона хоче повернути повний контроль над Україною, як над колонією, як вона контролювала нас понад 300 років. Тому я вважаю, що Мінськ є, і добре, що він є. І треба просто обороняти свою країну і не давати агресору просуватися далі. І все. А скажіть, будь ласка, що далі робити? Чи потрібно змінювати якимось чином Мінські протоколи, вносити зміни? Про таку ймовірність ми чули від Ангели Меркель, яка казала, що це не залізобетонний документ, та ситуація змінюється. А Володимир Огризко, відомий вам дипломат, взагалі говорить про те, що денонсувати потрібно Мінські угоди. А насправді, якщо денонсувати, то питання виникає, а що замість? Тому що багато санкцій під це підв'язано, це по-перше. По-друге, треба говорити про бажання наше змінити, тому що спочатку, як кажуть, безпека, а потім вибори через 3-5 років і так далі. Але, скажімо, відмовлятися повністю не можна, бо тоді в нас нема що натомість запропонувати, і наші західні партнери просто не зрозуміють, що ми хочемо. Якщо Ангела Меркель нам допомагає, це добре, і ми будемо намагатися з Росією розмовляти, що ми хочемо змінити і таким чином затягувати і переводити цю історію в багаторічну таку тяганину. І чекати, поки Росія не розвалиться. А, зрозуміло. Така затягування часу, та одним словом. Дякую, ви в ефірі зараз. Як вас звати, звідки ви телефонуєте? Добрий день. Добрий день. Василь, місто Київ. Та, пане Василю, чуємо вас чудово. Справа в тому, що Мінські угоди, це дійсно, як сказав пан Порошенко, це передишка від Навального наступу. І все, крапка. Все останнє, це від лукавого. Так, який висновок звідси? Але мова йде про те, що як зберегти людей, які гинуть кожного дня або дістають поранення і контузії. Це головне питання на сьогоднішній день. В військовій історіографії були різні лінії. Лінія Мажино, лінія Маннергейма і лінія Зігфріда. І, скажімо так, на сьогоднішній день слід вибудувати оборону. То, що військовий фактор не на нашу користь, балансу немає. І треба готуватись до визволення території тільки військовим шляхом. Зрозуміло. Іншого,
іншого немає. Так, і треба зробити висновки. Та от з тих ліній оборони, які існували, які ви назвали, можна сказати, що частково спрацювала лінія Маннергейма, а лінія Мажино, хоча французи уявляли, що вона є дуже ефективною, виявилася просто непридатною до стримування агресії. Я нагадаю, що тоді німецькі війська обійшли лінію Мажино з боку Арден і пробили фактично французьку оборону. Тоді фактично дві танкові дивізії Ервіна Роммеля і Хайнца Гудеріана взяли Францію голими руками. Точно, так і було. І потім пішли прямо на Париж. Дякую за ваше бачення. Стратегічне, та, друзі, ви ж чуєте все в ефірі. Ви з нами зараз. Як вас звати, звідки ви телефонуєте? Мене звати Олександр, я з Дніпра. Скажу наступне, що мінські договоренності можна либо пересматривати, а лучше всего їх, як ви кажете, денонсувати і приймати щось нове, друге на рівні, звісно, президентів і глав государств, включая США. И всех, кто подписывал Будапештский меморандум. Потому что юридические доказательства участия России, в принципе, есть. Вот. Она, естественно, будет отнекиваться и отвергать это все. Но, тем не менее, есть. И все об этом другие главы государства это знают. Вот. А якщо прописувати нові угоди з нуля, так? Що туди потрібно внести? Або от яких змін потребують там мінські угоди? Первым пунктом это однозначно контроль над границей. Угу, так. Потом ни в коем случае в ближайшие 3, а то может быть и 5 лет не проводить никаких выборов. Ну 3 может быть, потом только в местные советы. Сперва военно-гражданскую администрацию, чтобы вычистить всю шушеру, которая там останется на тот момент. Вот. Ну и дальше уже смотреть дальше. Вот. Вводить, опять же, гривневый оборот, потому что гривны там не ходят, там ходят российские рубли, ну и так далее. Опять же, разбираться с местными чиновниками, которые работали на ДНР, ЛНР и Россию, и так далее, и так далее. Там работы не в проворот. Вот. Опять же, определять степень ущерба, который нанесен России и их, так сказать, приспешниками. Ну, то есть, там работать есть над чем. А уже потом проводить выборы, потому что, ну, не хочется, чтобы такие, как а-ля Королевская, Шуфрич и Бойко там начали побеждать и опять приобретать свою силу. Вот. Благодаря їм це все канітелі і почалось. Ви знаєте, ви виклали доволі чітку програму деокупації, як на мене. У мене є із 25 пунктів. Справді? Програма. Справді? Да. Це цікаво. Могу вам в вайбері її як-небудь. Надішліть, будь ласка, або в Фейсбуці. Сконтактуємось. Да. Але як ви вважаєте, таку програму ми ж з вами розуміємо, що в Кремлі не приймуть. І яким чином? Безусловно. Так, безусловно. Так. Поэтому нужно жесткое международное давление, во главе которого должно стоять США, как наш единственный, в общем-то, союзник. И Европа, она мягкотелая и слабохарактерная. Они нам с одной стороны руку жмут и хлопают по плечу, с другой стороны держат дулю в кармане и разрешают строить Северный поток. Поэтому они нам как таковые союзники, ну, единственное, кто, может быть, Польша и страны Балтии. Вот это вот наши союзники. Все остальные, так, мягкотелые, они в первую очередь думают о себе, а не о ком-либо другом и соседних странах в том числе. Дякую за такий чіткий виклад. Дякую вам. Так, і ви з нами зараз в ефірі. Як вас звати, звідки ви телефонуєте? Дякую. Доброго дня. Вітаю. Олександр Миколаїв. Та, пане Олександр. Ну, звісно, все це добре, 25 пунктів, їх скільки угодно. Ну, діло в тому, що, по суті, ми програвша країна. От поэтому ми не можемо диктувати Росії ніякі умови, можемо тільки просити. А для того, чтобы мы не просили, а диктовали, значит, надо в первую очередь усиливать армию свою. 5 лет прошло, но я не знаю, мне кажется, очень мало в этом направлении сделано. И другого пути нет. Или просить на коленях у России, что дайте нам границу, дайте нам это, дайте нам это. Вот поэтому единственный путь усиления армии, значит, люди, которые хотят, надо им жилье давать на территории основной Украины и силовым методом освобождать нашу территорию.
Зрозуміло, там дякую. Ну, між іншим, стосовно сторони, яка програла, тут я би не був таким категоричним. Тут згадували лінію Маннергейма, та то, до прикладу, Фінляндія зберігла свою державність, хоча згоден втратила частину своєї території. Хоча всі ці історичні аналогії, вони не досить коректні, тому що ми говоримо про абсолютно інші умови, і які розгортаються в новому часі, але певні рекомендації, я думаю, що навіть наша дипломатія до них може дослухатися. Наприклад, про спробу залучити активніше наших стратегічних партнерів, які гарантували недоторканність і безпеку країни свого часу. Дякую за вашу активність. Тепер новини. Радіо НВ. Новий вечір триває. Мене звати Дмитро Тузов і триває наше спілкування в ефірі. 044-237-0353, телефон студії прямого ефіру. Ми говоримо і згадуємо події п'ятирічної давності, підписання мінських протоколів. А нагадаю, що тоді було підписано, власне кажучи, так званий Мінськ-2, на який посилаються зараз всі учасники, в тому числі і норвезького формату під час переговорів. Питання до вас і просте, і складне. Так, як ви оцінюєте Мінські угоди? Що потрібно з ними робити далі? Чи потрібно змінювати? Як ви це собі бачите? Я, знаєте, у нас в нашому матеріалі йшла мова про поведінку учасників тоді під час підписання Мінська-2. Йшлося про доволі нервові реакції Володимира Путіна, але от що цікаво, що під час нинішньої зустрічі в Парижі 9 грудня минулого року, нормандської четвірки, так, зокрема Арсен Аваков повідомляв про те, що Владислав Сурков, помічник президента, тодішній помічник президента Російської Федерації, також серйозно нервував. Дослівна цитата, що згадує пан Аваков: у Суркова здали нерви, він там папери жбурнув на стіл і кричав: ми так не домовлялися. Вони запропонували розводити і далі війська. Куди розводити? В Мар'їнці, де кожен метр политий кров'ю, і відведення означає здачу наших позицій на кілометри. Чи в Широкіному, де ми стали так, щоб Маріуполь убезпечити? Це говорить Арсен Аваков. Це нісенітниця. Ми чітко дали зрозуміти, гуманітарні кордони добре, бо людям треба дати можливість їздити без черг. В Луганській області немає жодного коридору, де може проїхати машина, сказав тоді міністр закордонних справ. Але от це був цікавий такий момент із тим, що Владислав Сурков жбурляв папери на стіл і кричав, що ми так не домовлялися. А російська сторона це заперечує. І, знаєте, це такі цікаві фрагменти, які можуть стати частиною літопису та цих днів, що відбувалося, тому що особливо цікаво, що відбувається, як себе поводять представники країн за лаштунками, про що вони говорять, як вони реагують, як вони підвищують тон, і це такий також інформаційний бекграунд, який характеризує те, що відбувається. А я, знаєте, я надам вам зараз слово, а я бачу ще одну цікаву інформацію, хоча людей дуже багато зараз. Поговоримо з вами. Ви в ефірі, як вас звати? Звідки ви телефонуєте? Сергій, город Київ. Та, пане Сергію, слухаю. Ну, по поводу Мінських соглашений, я все-таки, моя точка зрения, що це некий все-таки інструмент, і він і на сьогоднішній день, і по своїй суті, вони ніколи не відображали істинне положення вещей. То есть это некая все равно декларация, потому что там все равно фигурирует Россия как сторона конфликта, а не как агрессор, да, на что неоднократно и делает акцент Российская Федерация. Поэтому относиться к нему нужно соответствующим образом, и он на самом деле особо не соблюдался никогда всеми сторонами, подписантами Минских соглашений. А як ви вважаєте, у мене тут одразу до вас питання. Сторони, коли підписували, вони і розраховували на такий ефект? Ще раз. А сторони, коли підписували Мінські протоколи, вони і розраховували на те, що в певних частинах вони точно не будуть виконуватись?
Ну, я думаю, что я надеюсь, что да. Ну, на самом деле, никто финальный текст, я так понимаю, никто на официальных источниках он не был опубликован. Не, финальный текст опубликован, там пункты є, існують, що за чим робити. Ну, то есть я надеюсь, что действительно изначально стороны понимали, что выполняться он не будет в полном объеме, потому что его выполнение это для нашей страны это путь никуда, потому что давайте посмотрим даже на карту, на политическую карту страны, на результаты выборов, как в Верховную Раду, да. То есть если мы у нас одна картина это минус 1.5-2 миллиона избирателей, да. И как она может поменяться, если, ну, если политические предпочтения в размере 2 миллионов избирателей будут несколько иные. Поэтому, ну, мне кажется, что для Украины совершенно очевидно, что начинать нужно с возвращения контроля над территориями или же признавать, что выполнить их просто невозможно. Я бы еще хотел сказать, что с точки зрения вот тезисов, что армия, нужно начинать с армию и так далее, ну, мне кажется, это немножко такая утопическая мысль, потому что все-таки если здесь идет речь, насколько мы можем довести наши военные силы до того уровня, чтобы, например, взвесив возможность прямой агрессии, Россия сопоставила возможные потери, с которыми она столкнется. Но то, что у нас есть возможность как-то в прямом противостоянии с топ-3 армии мира, ну, просто исходя даже из масштабов, я думаю, что особой перспективы, как бы мы и не развивали, у нас их просто нет. І немає такої можливості, вона не появиться. Там, дякую. Але, знаєте, модернізувати армію – це цілком реалістичне завдання. І зробити її значно ефективнішою, щоб це стало несприйнятним з точки зору там, поглиблення агресії, я думаю, що це абсолютно виправдана політика. Ви з нами зараз в ефірі. Як вас звати? Звідки ви телефонуєте? З Києва. З Києва, чудово. Як вас звати? Віктор мене звати. Пане Вікторе, так. Ваша думка, ми тут говоримо, ви чуєте, про Мінські угоди, так? Так. А ваша оцінка? Ви знаєте, я спробую сказати протилежну точку зору, ніж панівна. Справа в тому, що Мінські угоди, кажуть, неефективні, погані, але з іншого боку, саме за невиконання Мінських угод на Росію накладені економічні санкції. Тому кожен раз, коли хтось починає говорити про неефективні Мінські угоди, я хочу запитати, а ми готові, щоб були зняті санкції з Росії? От щойно говорив ваш слухач про те, що ціна війни для Росії може бути зависокою, якщо у нас будуть збройні сили на відповідному рівні. А економічні санкції проти Росії – це так само ціна війни. Це те, що спонукає Росію все-таки шукати якісь методи мирного врегулювання або можливо, відійти з Донбасу, тому що є такий показник недоотримання інвестицій, так от він уже зашкалює. В Росії їхні економісти говорять про 500 мільярдів доларів недоотриманих інвестицій через існування економічних санкцій. Звісно, не всі санкції були накладені через невиконання Мінських угод. Частина була накладена через збитий Боїнг, через анексію Криму, але все-таки значна частина санкцій прив'язана до Мінських угод. Тому цими угодами треба бути обережними, щоб не допомогти нашому ворогу, щоб не зробити собі ведмежу послугу в полоні, знаєте, таких політичних міфів, які народилися під час виборчої кампанії. Ви знаєте, пане Вікторе, це справедливе зауваження, але я б невеличке уточнення тут зараз зробив, що за моїми спостереженнями більшість людей говорять про те, що так, Мінські угоди були, це те, що називається, підписані під час, ну, як кажуть, із пістолетом біля скроні. Та? І тоді вони спрацювали, вони не дозволили там зробити масштабне вторгнення. А ми говоримо про те, що робити далі, тому що все еволюціонує. І ми з вами чули, що ми з нашими міжнародними партнерами, які накладають в тому числі санкції, можемо домовлятися і пояснювати їм свою позицію. Зокрема, Ангела Меркель також говорила про те, що цілком можна там переглядати Мінські угоди. А очевидно, і наша дипломатія на це має реагувати і просувати більш активно українську позицію, українські інтереси. Як ви вважаєте? Думаю, так. Але біда в тому, що
дипломатична команда нового президента не є така вправна, як у Порошенка. Я би радив Зеленському зменшити рівень політичного протистояння, забути про те, що були вибори, вони вже закінчилися, він вже президент і має максимальну владу. Якщо він перестане переслідувати Порошенка, а навпаки спробує на зовнішній арені діяти, використовуючи його зв'язки, то я думаю, що Україна буде набагато ефективнішою в зовнішній політиці. Тому що Порошенко вже не є президентом. Досить з ним воювати, але в нього залишилися непогані зв'язки і непогані впливи за кордоном. Все-таки він зібрав цю коаліцію на підтримку України. Тому потрібно це використати для України. Замість цього Зеленський веде себе вкрай нерозумно. А ви вважаєте, що зараз триває така активна війна Зеленського з Порошенком, так? Так, тому що інакше би не було настільки політичних звинувачень. Послухайте, його звинувачують за наказ про передислокацію кораблів, пошуки там державної зради, це в ДБР. За наказ про контрнаступ, це позовна заява, по-моєму, Нестора Шуфрича в ДБР. За підписання Мінських угод, там так само шукається державна зрада. Ну, це ж абсолютно очевидно, що це не корупція, це не якісь кримінальні злочини, а політичні звинувачення. Невеличке уточнення. Політика Шуфрича і опозиційної платформи «За життя», ви вважаєте, вона консолідована із слугами і з Зеленським? Якоюсь мірою. Знаєте, я би так не говорив, якби не існувало плівок розмови між Андрієм Богданом і Романом Трубою. От ці записи показують, що Офіс президента прямо навіть визначав, коли проводити допити п'ятого президента. А це означає, що якщо ця справа за позовом Шуфрича розслідується, хоч вона є цілком абсурдна і нелогічна, то значить існує якась кореляція або, наприклад, просто використання цього позову в політичних інтересах для того, щоб давити п'ятого президента. Ще раз кажу, це нерозумно. Зараз необхідно, щоб українці не гризлися поміж собою, а були в зовнішній політиці, принаймні, разом, для того, щоб добиватися українських інтересів. Дякую, ми вас почули. Це був Віктор Уколов, я ж не помиляюсь? Звичайно, Дмитро Тузов. Так, добре, дякую, Вікторе. Шановні, так, дякую за вашу активність. І ще додам два слова. Я просто побачив зараз цікаву інформацію про те, що журнал НВО оприлюднив. Спочатку лютого посольство Росії в Норвегії опублікувало низку заяв, в яких звинувачує цю країну, себто Норвегію, суверенітет якої поширюється на Шпіцберген, в порушенні міжнародного договору про архіпелаг від 1920 року. Ну і заголовок цієї статті, ви, якщо захочете, можете зайти почитати, готують нову анексію, знак запитання. Росія заявила про свої права на Шпіцберген і наполягає, що це не споконвічно норвезька територія. А я принагідно згадав норвезький телесеріал, відомий, він так і називається «Окуповані», норвезький політичний телесеріал в жанрі фантастичного трилеру про близьке майбутнє. Там йшлося про окупацію Норвегії збройними силами Російської Федерації. Щось відбувається, знаєте, щось відбувається і на півночі Європи. І, ну, можливо, норвежці в такий спосіб будують свою лінію Маннергейму, демонструючи світові свою стурбованість. Ось так, така у нас була тема масштабна. Зараз ми з вами послухаємо новини і потім будемо говорити про вже іншу справу. За годину до цього ти не знав, що відбувається. НВ. Новий вечір триває, я Дмитро Тузов, і у нас вечірній ефір для вас, шановні, а для наших слухачів. Ми з вами спілкуємось в ефірі. Наш телефон незмінний, 044-237-0353, і нескладно зателефонувати в студію, щоб вас почула вся країна і ваші думки. А наступна тема. Знаєте, я вас запитаю, чи справедливо, на вашу думку, висунуто обвинувачення Федині і Звіробій? Софії Федині, народній депутації з Євросолідарності, вручили підозру у погрозі вбивством президентові країни.
Як повідомили в Державному бюро розслідувань, в разі доведення її вини, їй загрожує покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі на термін до 5 років. Сама депутатка посилається на 34-ту статтю Конституції, яка гарантує свободу думки і свободу вираження та свободу поглядів. Послухаємо. Ви осягаєте увесь маразм цієї ситуації. Якщо потерпілий головнокомандуючий боїться розмови двох невідомих йому жінок, то як він збирається захищати Україну і як він збирається протидіяти московському вторгненню і вбивству громадян України? Він каже, що йому страшно, бо він злякався і вважає наші з Марусею слова погрозою. Так у мене питання, чи він знає, що таке страшно? Я далі ми з вами почуємо інші позиції і думки, але зараз багато людей у нас на лініях, які прориваються в ефір. Ви з нами, як вас звати, звідки ви телефонуєте? Володимир, Київ. Та, пане Володимире. Я думаю, що тут перебільшена реакція прокуратури до відношення до Зіробії і Федини. Тому що вони не винуваті. Вони казали те, що вас... свобода слова. Свобода слова. Да. А зараз от вашими вустами звучить симпатія до депутатки і волонтерки. Чи ви якби аналізували це з юридичної точки зору, як ви вважаєте? Ну, я не юрист, я не можу з юридичної точки зору. Так. А симпатія є. Так. Дякую. Таке емоційне сприйняття, я би сказав. Ви з нами в ефірі зараз. Як вас звати? Звідки ви телефонуєте? Да, добрий день, пане Тузов. Це Краматорськ. Радий вас вітати. Да, пане Тузов, я рад вас чути. Здоров'ячка вам. Ну що, скажу вам так. 5 раз ми от сиділи, 5 раз у нас було чоловік 12, смотрели, слушали от эту Федину, волонтера, депутата Марусю, да, и вот, я скажу честно, ну, как-то чуть-чуть, знаете, стыдновато, так скажу, толерантно, стыдновато за нашего президента. А вспомните его разговор, как он разговаривал на передовой в районе разведывательной войск «Золотой 4», да, помните? Там чуть ли не на фене уже переходили, с веером, сопли пузырем, вот такое, ты что, как ты, вот, понимаете, вот, а тогда было еще противнее смотреть вот это вот. Ну, скажу, я секунда такого еще не встречал. Я помню, когда яйцо ударило Януковича, он упал как бревно. И тому пацану ничего не было. Этот пацан сейчас об этом рассказывает. Тут поговорили девчата, ну, выпили чуть коньяка, кофе, поговорили, посмеялись. Ну, как-то стекловатый он, как-то вот так. Будьте здоровы. Ну, да. я с вами хотел поговорить, а вы уже отключились. Выслухали мы все это. Там у меня тут ряд питань до вас был. Та, шкода, втратили мы зараз Краматорск, але не назавжди, це точно. Ви з нами в ефірі, як вас звати? Звідки ви телефонуєте? Доброго вечора, Денис, Києва. У мене була ситуація, коли мій сусід під домом вирішив, що оце паркомісце його. І він погрожував всім фізичною розправою, пошкодженням автомобіля і так далі, всім сусідам. Я визивав, у мене були докази, він також це робив смс-ками на мій номер телефону, він там погрожував мене в армію відправити і так далі. Я визивав поліцію, і поліція просто розвела руки, вона навіть у мене не взяла заяву. Не прийняла. Сказала, що ну погроза – це не погроза. От коли дійде до справи, тоді будете заявляти. Так, я знаю навіть цей анекдот, коли в міліції чи в поліції кажуть, буде труп, тоді й приходьте. От так. І ну проводимо паралелі. Так, чекайте, стосовно паралелей. По-перше, хотів з'ясувати, як вам сподобалась ідея піти в армію? Нормально, я цього не боюся, якщо прийде повістка, я залюбки піду. Зрозуміло. Тепер далі. Стосовно президента ж ми говоримо, він все-таки, погодьтеся, має особливий статус. І з юридичної точки зору також. Теоретично так, але теж можна згадати про його поведінку рік назад, рік тому на передвиборчій агітації. Що ви маєте на увазі? Ну, там, приниження президентства і все інше, це почалося саме з нього. Зрозуміло. Під час виборчої кампанії. Так. Я думаю, що він сам заклав оцю міну ще рік тому.
Да, ой, зміни, зміною у мене... зневажати взагалі інститут президента. Дякую. І про це кричати на всю країну. Дякую. Та я зміною згадав вже іншу справу, яка також зараз не менш жваво обговорюється в нашій країні. А що тут скажеш? Та, під час президентської кампанії наговорили і напоказували багато всього, це точно. Ви з нами в ефірі, як вас звати? Алло? Так, ви в ефірі. Добрий вечір, Олександр Городнєв. Так, пане Олександре, вітаю вас. Ви знаєте, я одразу скажу, що я повністю на стороні Федини і Марусі Звіробій. Вважаю, вони, в общем, наші патріоти, і нічого не такого... Понимаете, мы же с вами не можем высказать то, что они. Одна депутат, вот, они совершенно... А чому ми не можемо? Ви зараз висловлюєте все, що ви думаєте в прямому ефірі. Так, да, ну, вот так вот, да, скажем, практически в лицо президенту, они просто герои в моем. А я, если б мог, я бы сказал, господин президент, ну, это не ваш удел с бабами воевать, тем более с такими... в хорошем смысле бабами, которые волонтерка, они настоящие патриоты. Оце, ви знаєте, ви вчасно виправилися, тому що за баб ви точно отримали б. Ну, це в позитиві, так. Та, в позитиві, так. Ну, може, вони про гранату також в позитиві розповідали? Вы знаете, в конце концов, если там, вот я считаю, не нужно нам искать, к чему там прицепиться, да, президент должен сделать большой вывод для себя. Когда он был, вот не случайно, вот сейчас вот кто-то вспомнил, когда он приезжал туда, ему надо было развести войска, и он искал повод, поехал туда на передовую, и по-хамски, собственно, из-за чего и началось, вступили за ребята эти, волонтерка и депутат. Вот, он по-хамски вел себя, как, ну извините, ну как босячок. Разве это президент так может разговаривать, тыкать, вот, и вообще форма поведения. Поэтому лучше Порошенко никогда не... Я вообще не помню президентов, чтобы хоть один президент такое себе позволял, а тем более воевал потом с женщинами, вот, и тем более с такими, которые, ну, никто же не скажет, что они не патриотки. Они, кто же, как не они... будут боронити нашу и отстаивать суверенитет и незалежность нашей Украины. Вот. Поэтому, думаю, надо оставить эти вот глупые, как молодежь говорит, наезды на этих двух женщин. Вот. И заниматься, я думаю, у президента хватает много других дел. Дякую. Ну, вы одразу рекомендации дали. Що потрібно робити, що дуже цінно, та? Тому що завжди ж це питання, що робити далі, воно дуже важливе. Ви в ефірі, як вас звати, звідки ви телефонуєте? Добрий вечір, Віктор Бердичев. Ви знаєте, в 75-му году була Хельсинська група створена «Защити прав чоловіка». І там говориться в тому постановленні, яке Брежнєв, все ж ми перепідписали, що можна преслідувати тільки за діяння, але не за взгляди, за убеждення. Это грубейшее нарушение западной демократии. И вообще-то действительно война с бабами получается, если честно сказать. А если ну, знову про баби, слухайте. Ну, коли ми вже будемо коректними в гендерному питанні. Слухайте, нас просто не вибачать наші слухачки. Вони вибачать, потому що не розуміють, некрасиво так поступати. Оце вона не волонтерка, вона розвідчиця, вона служащая потом была, понимаете, в чем дело? Ну, окей, добре, як ставитись... Она живота не жалела своего. Так, я розумію ваші емоції. Защищает меня и вас. Розумію ваші емоції. И еще, по поводу санкций. Да наложите санкции, прекратите пенсионный туризм и создайте им экономические трудности. И там будет революционная обстановка, уже давно изучена лучшими политологами. Конца 19-го, начала 20 века. А вы же наоборот поддерживаете. Это не пенсия, которая заработана. Это если бы пенсия была заложена, как в банк закладывают, как она называется. У нас же не введена эта часть пенсии.
Вот в чем дело. Накопительная система. Это подарок от государства людям, которые не могут заработать себе на кусок хлеба. О, дякую. Ви зачепили ще й тему пенсій. Там бачите, як багато всього нагромаджується. І загалом тема пенсій взагалі окреме питання. Тому що якщо ми зараз почнемо аналізувати, ви знаєте, що і правозахисні організації, наші європейські партнери говорять про те, що права людини мають бути забезпеченими. А як, в який спосіб? Оце дуже важливе питання. Ви з нами зараз в ефірі. Як вас звати? Звідки ви телефонуєте? Алло, доброго вечора. Я вас вітаю. Володимир, чим? Так, Володимире. На мою думку, незалежно від того, чи це жінка, чи чоловік, чи баба, чи дід, але якщо є погроза не тільки президенту, життю президента чи любої людини, вона повинна за це відповідати. Це юридичні норми, так? Чи це от ваше так, ставлення? Так. Чи... Якщо ми хочемо чесного суду, значить має бути все чесно. За погрозу, так? Так, так. За слова, там, подобається він нам чи не подобається, це є свобода слова. А погроза життю – це вже зовсім інша, це кримінальна стаття. Себто, на вашу думку, це не вкладається в межі свободи слова. Я вас правильно розумію? Ще раз. Погроза в якій формі не вкладається в поняття свободи слова, як ви вважаєте? Ну, якщо вам перед вами стоїть людина і каже, що я вас уб'ю, або по телефону за вам телефонує і каже, я зараз прийду, вас уб'ю. Це погроза чи це просто так слова? Очевидно, погроза, так. Але, от ми з вами почули наших дозвонювачів, вони кажуть, що поліція не відреагувала в такому разі, коли йшлося про реальні погрози. Хоча я... Водночас сказав, що у президента є особливий статус, та, і законодавчо підтверджений, між іншим. Так, так, з вами згідний. Я вважаю, що це не тільки президент має таке право захищати своє життя своїм статусом. Життя має захищати та поліція. І якщо воно в тому випадку не приїхала чи приїхала і не прийняла протокол, ну вибачте, значить така у нас поліція. Так, яку ми реформовували. Ви з нами зараз в ефірі, як вас звати? Звідки ви телефонуєте? Алло, добрий день. Вітаю вас. Так. Мене звати Люба. Це ж не я в ефірі, так? Так, ви вже в ефірі, точно, вас всі чують. В ефірі. Я вперше телефоную, просто зазвичай слухаю вас в машині, і зараз тягнучка, то можна собі дозволити поговорити по телефону. Мене обурили слухачі, які телефонували перед вами. Я поділяю їхню позицію щодо захисту і ФОДИН, і ЗРУБІ, але оце звертання баба, це, власне, я з тієї категорії, про яку ви говорили. Так, мене це обурює. І, будь ласка, шановні чоловіки, шановні слухачі, давайте залишимо в минулому оці висловлювання а-ля баба. Є жінка, я собі навіть на базарі не дозволяю до тієї пані, що продає, і до якої, можливо, вони б говорили баба, говорити баба. А, шановні чоловіки, от послухайте, послухайте, будь ласка, уважно дуже, тому що я сказав, що ви нарветеся на реакцію. Так, і я вирішила таки зателефонувати, хоча ніколи досі цього не робила, завжди пасивно слухаю радіо і роблю про себе свої висновки. Але тут так, я дуже обурююся. А тепер ви стали активною слухачкою, і знаєте, дуже так. Добре, я вас перекрив, вибачте, будь ласка. Ви сказали і озвучили ці чудові замінники, та? От, най це знову пролунає, будь ласка. Давайте трошки повчимо нас, чоловіків. Знаєте, це я не хочу нікого повчати, всі дорослі. Напевно, треба іноді обмінюватися думками і слухати інші бачення чи погляди. Так, так от, якщо говорити про те, обурює чи не обурює, мене це ображає. Якби мене хтось назвав з чоловіків бабою, я була б просто люта, не обурена. Мене б це дуже розлютило, бо я собі не дозволяю, кажу, навіть на базарі називати ту старшу пані бабою. Це один момент, і в продовженні ще це те саме, знаєте, це така совковість дуже, коли ще говорять тьотя. Дякую. Та ми вас почули.
Я впевнений, що зробили висновки, і, між іншим, не безпідставно прозвучало зараз це обурення в ефірі. Погодьтеся. 18.57 в нашій країні. Дякую за вашу увагу. Далі в ефірі Радіо НВ. Новини. Радіо НВ у Фейсбук. Відео кращих програм, анонси тем ефіру. Чим живе радіо? Дивись у Фейсбук. Радіо НВ в Ютуб. Пряма трансляція студії. Зручний пошук в архіві. Постійне оновлення записів. Дивись в Ютуб. Радіо НВ в Інстаграм. Хто буде в ефірі? Фото гостей і ведучих. Радіо НВ.